Всім привіт! З вами канал Аквахобі. І пройшло вже без малого днів, мабуть, 20-20 з лишнім. За цей період у мене пройшло дуже багато різних моментів, десь хороші, але в більшості свої не дуже. По-перше, оскільки я був у відрядженні на 2 тижні, то пройшли дуже приємні моменти, такі як загинула колонія черв'яка Ізі у відрі. Якщо ви відео попередньо бачили, там у відрі був самий крупний, самий такий перспективний, да, і давав хороші надії на майбутнє. Так от, він загинув повністю весь. Причин я не знаю. Дружина наче там трохи міняла, ну так як ми завжди робили. Коротше, а так произошло, так що в мене залишилася колонія дрібного Ізі. Плюс в тому, що я перед цим новий лоток, як я показував, що там буду робити, я туди вкинув дуже невелику кількість, тому що в мене крупне є, але поки він розведеться, я думаю, пройде певний проміжок часу. Надіюся, все буде добре. Також після того, як я приїхав відрядження, пробрав оцей ось акваріум, трошки пішов по дисбаланс, так як він дуже сильно заріс, мені потрібно було його пробирати дуже крепко. І десь трошки нарушилось, але вроді на даний час трошки вже все стабілізувалося. Трошки кормили, видно, їх багато і, коротше, починало потрохи підрости. Вибачте, трішки там свої справи. Так от, трішки дисбаланс пішов, і я потихеньку почав витягувати знову. Це вже в мене, мабуть, другий чи третій раз іменно на цьому акваріумі. Ну, робота в мене така, що я не постійно буваю вдома, тому так якось. Наступний неприємний момент, я трошки захворів, там з ногою в мене проблеми були. Тож я не викладав відео тоді, бо якось було не до цього все. І ще один неприємний момент стався вчора. У мене є 2 стойки, зараз це одна стійка в коридорі в мене знаходиться, а інша в мене в кімнаті. Потекла. Ну, не то, що потекла, а верхня частина задньої стінки просто одійшла від силікону. Добре, що не повністю зірвало, а тільки зірвало верхню, там літрів 30, мабуть, води вибігло, а вся інша вода так потихеньку просідала, якби, не критично було, але не дуже приємно, так як знизу у мене стояв блок питання на світильник рестовський, коротше, йому гаплик, шкваркотів, там дружина дзвонить, каже, там такий фейерверк, що на Новий рік такий не побачиш. В общем, згорів він, добре, що світильник цілий, мабуть, залишився, не знаю, ще не провіряв, але сьогодні, може завтра перевірю. А акваріум прийшлося рибу, рослини, ґрунт, ну, коротше, з цим всім розбиратися. Що саме гірше, так це те, що рослини прийшлося викинути, так як нема куди дівати. Бо я цей тільки недавно прополов, і всі інші мої акваріуми забиті рослинами, забиті рибою, якби, риби багатенько. І ще ж цю рибу всю прийшлося пересаджувати. Майже, не майже, а всю. Майже в кожному акваріумі я доповнительно підсаджував рибу, щоб це все діло якось залишити цілим. Тому так ось. В общем, такі всі моменти неахтісні. Ну нічого, будемо триматися, ніде не дінемося. А сьогодні ще й такий масований вночі обстріл був. Тож теж трохи неприємності зі світлом зараз. Але є положительний момент. Я собі встановив аварійне освітлення і зараз трошки легше в цьому плані, що світло є постійно. В перспективі хочу додати ще сонячні панелі, щоб взагалі там хоч в день можна було бути автономним, а на вечір, то вже, я думаю, акумулятори витримають ту всю нагрузку, все буде добре.
Так що такі справи. Зараз вже так покажу трішки свої акваріуми. Останні, що я зробив, що переробив, бо там трошки є змінення в цьому зовнішньому вигляді. Да. Покажу той акваріум, який я буду все розбирати і робити його, так як він достався мені років 5 назад, я його купив. І не знаю, скільки він попрацював у попереднього власника, чи там було їх 1 чи 2, не знаю. Не запитував. Але у мене він уже, скажімо так, показав, що пора його відновлювати силікон. До речі, на цьому акваріуму теж було, але тільки оця перемичка посередині. Теж було, але бокові все це витримало, трошки видуло стекло, але не лопнуло. Пережив він, все добре. Але думаю, що цей теж треба буде якийсь, може літом його розібрати, перебрати і по-новому склеїти. Тому що рано чи пізно може бути така сама ситуація. Жінка, правда, дуже крепко кричала. Такі бувають неприємності з акваріумом. Добре, що 100 літрів. Був би якийсь там один здоровий, то це було б халепа. А ще якби це була квартира, це було б ще 2 халепи. Тож, будьте уважні. Якось на даний момент я задумуюся, якби робити каркасні, там, чи з металу, з алюмінію, або що-небудь, щоб можна було поставити скло. Там, розумію, що це теж буде, якщо буде погана герметизація, буде текти, але все ж таки не зможе відірватися один від одного, тобто буде каркас тримати. Хоча так, цільно скляні, вони якось гарніше виглядають, якщо будуть вони в каркасі. Так, добре. Давайте зараз я трошки вам покажу, що в мене змінилося. Де до кого, куди підселив і так далі. Ну, цей акваріум я підселив в основному сомів. У мене тут, в принципі, особо не сильно додавалися жителі, але тут у мене додавалися соми коридораси. Їх там може штук 5 чи 6, бо тут і так вистачає у мене риби, тому сюди я не дуже старався. Але пробрав я його повністю, все почистив, поводрізав, там десь пів відра. Ну, вийшло відро, тому що пів відра тут, пів відра там, і взагалі вийшло відро рослин. Але прийшлось викинути, так як нема куди їх дівати. Просто нема куди дівати. А ще сьогодні приморозок у нас вночі був, тож, як розумію, що все. Шкода було трошки це все діло робити, так як, ну, коли ти його вирощуєш, да, там, питаєшся його зробити, щоб воно росло, щоб все було добре, щоб рослинка була на рослинку похожа, там, а не на що-небудь інше. То трошки свого труда, скажімо так, шкода. Але нічого, виростемо нові, це не критично. Так, оце в нас, отак вже я зробив собі, почистив, зробив, якби, отак вони всі тут проживають. Так, да, я бачу, що їх тут багато, і потрібно щось робити, це треба ще одну ємність десь робити, або купувати такий хоча б ще на 100 літрів, щоб можна було розсадити їх. Але поки немає такої можливості. Так, поряд у мене нічого не змінилося в цих, єдине, що я сюди підкинув трохи рослин, так як от звідтіля забрав з розірваного акваріума і сюди підкидаю. Тому що отаке, тут все по-старому. Тут також все по-старому, взагалі нічого не мінялося, риба та що є, а то молодь підростає, теж вже стає багатенько молодняка і теж їх треба розсаджувати вже. Тут так, мох трошки підібрали, люди там приходили до мене по місцю. Так що це такі справи. Так, в даному акваріумі теж змін великих нема, але загинула одна самочка, вже така старенька, я бачу, що ця самочка теж должна скоро віддати конці, як говориться. Так, ну в цьому акваріумі я тут рослин накидав кучу. І тут додавалася трошки риба. Додавалися мечоносці з того акваріуму, що розірваний. І ще щось трошки гупарів. Ці ребята у нас вже тут підростають, як бачите, такі гарненькі. Шкода, що холодно, можна було б десь відправити комусь. Так.
А так не поїде, тільки поблизості, що там, Кривий Ріг, Кіровоград, а таке щось. Устинівка, Новгородка, ну все, що поряд. І недалеко від нас, то можна. Помічна, Знам'янка. Можна відправити ячень. Так що, якщо комусь цікаво, хтось з цих місць є. До речі, можу ще запропонувати самців, але тільки самців. Отакого сапфірового попугая. У мене їх 4 штуки. Зараз вони сидять ось тут у відрі. Так як, поки немає їх куди діти. Це ж з того акваріума. А тут пару я собі залишив, хочу окремо їх посадити, щоб вони окремо були. Це ж теж рослини звідтіля. І ці 2 парняги. Тут без змін, малеча підростає, все добре. Там ззаді в мене панда, гупі панда сидить. І сидить одна самочка, один на нерест сюди до них. Цю лімію чорнополосу десь вона там ховається. Вона така трошки застенчива дівчинка. А тут у мене сидять гупі панда. Це, до речі, мої вже, вони підростали, це виросли. І я собі потихеньку хочу все-таки розвести, мені вони подобаються гарні. Особливо самці, самочки такі собі сіренькі, а от самці дуже гарні. Хочу я собі їх окремо десь в акваріумі, отак мох, їх, якусь там ще діностібельку таку, щоб їм була. Може якусь апоногетона якогось і взагалі було б гарно. Ну це все в майбутньому. Так що поки отак. Може хто комусь цікаві отакі ось. Але тільки самці здорові, прям такі, красавчики, просто красавчики. Якщо є комусь цікавлять вони, то пишіть, дзвоніть на Viber або там на групу пишіть. Там в мене вона в профілю підключена. Можете це. Так, отакі справи. Так, а це ось мій виновник торжества 100-літровий акваріум, який знаходиться в кімнаті. Це ось задня стінка отошла. Вона так десь, мабуть, може сантиметрів 20 відійшла, але там не сильно воно видно спускалося, а донизу то тримало. А так, то це такий 100-літровий, там знизу в мене. Це лоток стоїть, оце тут у мене компресор, слава Богу, він вижив. Йому нічого, він на ножках, воно текло там понизу. І текло ж воно із лівої сторони. А тут зліва саме в мене стояв блок питання от ростовського світильника. То, коротше, тут фестиваль ще той був. Поэтому, все, буду ремонтувати цей. Хотів спробувати задню стінку поставити зеркально. У мене зеркала є там від цих старих радянських шухлядок, цих комодів, а як вони там, серванти там чи щось таке. Але подумав, мабуть, я просто його розберу, зачистю, перепакую і назад поставлю, без ніяких оцих всіх виділок. Так, тут у нас теж все ок. Одну бур'янину кинув сюди. Тут ростуть, мелоч старша, мелоч десь менша тут шниряє. А мамаша, мабуть, вже готується знову щось робити. Тобто, коротше, цих вже треба буде парней вбирати, а ті малі вже будуть тут. Тут також. Все добре, рослинки ростуть. Ці гупарі теж, ще ніяких великих змін немає. Тут я накидав теж трохи рослинок. Тут у мене трошки рибку підібрали цих кої. І трошки підіграли сонячну пецилю. Залишилися вже мої на розвод собі. Трошки кривітоси лазять. Коротше, тут я трошки змінився. Тут у мене мох лежав. Я його прибрав і посадив сюди таких трошки, щоб якось на щось похоже. Бо то в мене майже моху повно, а от таких рослинок у мене там кілька акваріумчиків і все. Так. Тут у мене без змін. Все добре, все. Гупарі спокійно, сонечко світить зараз. Непогано видно. Гупарі. Тут у мене гупарі чорненькі, ті, що я хотів викидати. Але думаю, щось я відібрати хочу їх, а потім остальних вже відкину в інше. Тут акваріум я прибрав, буду ставити заново. Тому що треба розсадити оцей ось акваріум. Тому що тут мечоносці, пецилія, коротше, все, що хочеш. Навіть анцитруси є.
Десь там воно сидять. Так що це такі справи. Коротеньке таке відео, все добре, але зараз у нас трошки тяжко на роботі, так як треба їхати, відновлювати пошкодження, то там, то там, тобто трішки є роботи. Але нічого, думаю, все буде добре. Ми впораємося з цим всім. От такі справи, коротенько, так я вам розказав. Так що майте на увазі, що клеєний скляний акваріум – це така бомба замедленого дійства. Всі ми це розуміємо, і я також. Я і дружині це казав, що кажу, рано чи пізно може бути такий момент. Ну, бачите, він наступив. Через 5 років, коли я брав цей акваріум. Ну нічого, ми все відновимо. Все зробимо, зальємо, все буде працювати. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, хто не підписаний, якщо цікаво. І до нових зустрічей. Всім добра, миру. Пока.